обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова презентували дві книжки «Бабин Яр. Історія і пам'ять» та «Євреї і українці» про видання їх авторів далі у сюжеті. Над кожною книгою автори працювали близько 2 років. «Бабин Яр. Історія і пам'ять» є монографією і висвітлює всі події, які пов'язані з Голокостом – від самого початку трагедії до сьогодення. Видання є результатом копіткої роботи 12 істориків не тільки з України, а й інших держав. Ця книжка зараз є певною такою мікроенциклопедією, яка може повністю про все це розповісти українському читачеві, вона видана українською мовою, і англійському, бо вона також видана англійською мовою. І для Заходу це дуже важливо, бо в Західному світі жодної книжки, яка описує Бабин Яр, англійською мовою також не існує. На відміну від книжки «Бабин Яр. Історія і пам'ять», видання «Євреї та українці» є більш позитивним. Це не книга про євреїв України. Це є книга про і етнічних українців, і євреїв. І також це не є чиста історія. Це є книга, яка охоплює приблизно 10-11 різних предметів. Я знайомий з ними цими виданнями і раніше. По-перше, ці книги видані Академії наук України. Там є усна народна творчість, там і драматичне життя, і період розстрілів і напередодні, яким був Бабин Яр. На презентацію запросили студентів факультетів історії з різних університетів Миколаєва та історикознавців нашого міста. Обидві книги вийшли накладом 1000 примірників. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.